Дякуємо дуже за приділений нам час, за те, що прийняли. Реакція країн Латинської Америки на війну була різною від рішучого засудження війни з боку Чилі, Уругваю до неоднозначної позиції Бразилії, Аргентини, але жодний уряд, ну хіба що за винятком Гватемальського, не приєднався, не схвалив санкції. Що ви можете сказати з цього приводу, маючи на увазі Латинську Америку і країни Латинської Америки? По-перше, я хочу подякувати за нашу зустріч. Я думаю, що це дуже правильно те, що у нас є можливість. І вибачте, що я, може це трішки звучить цинічно, але тим не менш мені здається, щоб зрозуміти, що таке війна в Україні, треба бути тут. Я маю на увазі до кінця зрозуміти. Наприклад, ви тут, і ви отримали всі ці ракетні інформаційні удари, і ви це, мені здається, відчували. Ви тут кілька днів. Я хочу вам подякувати. Не за те, що ви були під ударами, а за те, що ми з вами можемо говорити інформаційно, бути в одному просторі, скажімо так. І мені здається, що питання санкцій, питання реакції на війну Росії, все це, ми можемо про це говорити детально, але все це є не першочерговим. Перш за все, це реально оцінити, що відбувається в Україні. Оцінити, яка це війна. Оцінити абсолютно справедливо, що Росія абсолютно напала на нас і щоденно руйнує все живе. Дітей, домівки, ви бачите, школи, університети, які військові об'єкти, що вони, які 50 ракет за добу, було 50 в цілому ракет на Київ випущено, включаючи дрони іранські, які військові об'єкти. Тобто це сміховисько. І тому не можна до питання санкцій саме так підходити. Ви знаєте, що немов у нас є історичні відносини з Росією, з Радянським Союзом, у них там щось відбувається, і це війна Росії з Україною, і це вже прогрес, тому що сьогодні говорять, що це війна Росії з Україною. Раніше говорили про те, що це громадянська війна. І зараз люди більш починають розбиратися і розуміють, що це ніякої громадянської війни, ніякої навіть війни України з Росією. Росія напала на Україну, Україна захищається і веде відповідні дії, оборонні військові дії. І це вже прогрес в порівнянні з минулими роками, коли, чесно кажучи, щось там відбувається десь там, а вони там розберуться. І це неправильне уявлення. Ми воюємо не просто за землю. Ми воюємо за цінності. Ми воюємо за свободу. І у нас це видно, які у нас люди, чому ми тут, чому ми не роз'їхались всі, чому ми боронимо. Навіть ті хлопці, що відправили жінок з дітьми кудись, взяли тут зброю і захищають свою батьківщину. Не можна сказати, що вони захищають свої 5 соток чи 6 соток землі, помідори, огірки. Вони захищають не врожаї. Вони захищають свою свободу. Вибір, що має людина свою землю, і людина обирає тут життя, і ніхто не має, ніякі колонізатори, тирани, не мають впливу на неї. Людина самостійна. І це просто інший крок. Інший крок. Це вже буде третій крок, коли люди зрозуміють і на континенті, і в Латинській Америці. Я не хотів би узагальнювати всі держави Латинської Америки, але ми зараз перейдемо детально. Але ви узагальнили в своєму запитанні. І тому люди вже
дуже скоро зрозуміють, що ми воюємо за цінності. І не важливо, на якому це континенті. Цінності у людей однакові. У нормальних людей, у адекватних людей. Просто це треба зрозуміти. Розумієте, це інший крок, як інший крок в цивілізованому світі. Зрозуміти, за що воює наша Україна. І тому, коли ви кажете про санкції, коли країни Латинської Америки, особливо ті, які не підтримують Україну, і їх, до речі, небагато. Подивіться, що нашу останню вже резолюцію Організація Об'єднаних Націй підтримала більшість країн Латинської Америки. Потрішки ми розбираємось, потрішки люди чують, потрішки самі люди почали бути розумними, не довіряти тільки політикам і телебаченню. Почали щось читати, вивчати. І все це освіта. І освіта дає правду. І ось є кроки вперед. Санкційна політика. Це економіка. І як би там не було, завжди гаманець для людини дуже близький для неї. І вона розуміє, що якщо через якусь війну чи через якісь кризи у світі, вона отримує більшу платіжку або більш платить за електроенергію, за воду. Через це не доїжджає чи не допливає до неї зерно або інші продукти. І їм сказали інформаційно, їм сказали, подивись, це через війну. І тоді, коли людина все це об'єднує в своїй голові, вона розуміє, ну, які санкції, як можна підтримувати санкції. Нам буде ще важче. Я довіряю тому, що мені кажуть по телебаченню. І тут треба сказати відверто, що у Росії серйозна пропаганда. І у великої кількості країн Латинської Америки серйозні стосунки з радянським часом. Я думаю, що багато людей навіть не розуміють, що Україна була частиною радянського простору. Не було так, що Радянський Союз – це Росія, а інших країн там не було. І тому стосунки у багатьох в Латинській Америці залишились ці стосунки саме з Росією. Це не є правда. Були потужні історичні стосунки країн Латинської Америки з Радянським Союзом. І туди входила Україна, і Балтійські держави, і Казахстан, тощо. І всі ми вибороли свою незалежність. До речі, Росія раніше за нас стала незалежною документарно. І тому це говорить, що ми всі обрали таке життя. І ось історія. Тобто санкції – це от така дрібниця. Вона важлива, щоб ізолювати авторитарне правління Кремля і бажання захопити Україну і повернути все з Радянського Союзу. Санкції – це один із інструментів. Цього замало, це один. Так тому я і сказав, що спочатку треба зрозуміти, що тут відбувається. А потім, коли люди дізнаються всю правду, люди самі вам будуть пропонувати нам всім, що давайте якось вплинемо, давайте якось зупинимо Кремль, давайте якось зупинимо цю війну, страждання людей. Що ми можемо зробити? Ізоляція політична. Будемо. Санкції. Будемо. Допомогти Україні захистити небо. У кого є протиповітряна оборона. Будемо. Тиснути на Росію і не мати з нею бізнес, тому що вона заробляє гроші і потім підтримує свою армію. Будемо. Так ось люди вам скажуть, ми будемо, коли будуть точно розбиратися, що тут відбувається. Вибачте, я дуже довго відповідав на це запитання, але я хотів вам подякувати. Важливо, що ви тут. Важливо, що ви тут, щоб таких будемо було більше для України.